В Смілянському виконкомі відбулася презентація для жителів міста Сміли та ВПО щодо програми екстреної підтримки засобів до існування населення, постраждалого внаслідок воєнних дій в Україні. Цей проєкт реалізує представництво Естонської ради у справах біженців. Зараз у нас відкрився конкурс на екстрену грошову допомогу. Так він називається, але він підтриманий на самозайнятість та мікропідприємства через здійснення господарської діяльності та наразі додали також послуги. Загалом мета програми – це надання доступів до засобів існування. Тобто ми надаємо кошти, щоб людина мала змогу покрити спочатку свої базові потреби, і коли вона вже покриє потреби базові, щоб людина змогла продавати їжу або виробляти якісь товари, які будуть приносити людям додаткові кошти. І якщо, наприклад, людина не має роботи, то ми хочемо забезпечити її діяльністю, яка зможе приносити ці кошти. Надаємо допомогу ми в Черкаській області, Черкаського району, це в нас Смілянська та Кам'янські громади. А також ми працюємо по Кіровоградській області і Полтавській області. І хочу розказати, хто може прийняти участь загалом в нашій програмі. Це внутрішньо переміщені особи, домогосподарства, де жінка або чоловік виступає матір'ю чи батьком одинаком. Також сім'ї, в яких жінка виступає єдиним годувальником. Сім'ї, де є вагітні жінки або жінки, які годують дітей. Також це домогосподарства з трьома або більше дітей до 18 років. Сім'ї, в яких є дитина віком до 1 року. Також це домогосподарства, члени родини, які мають інвалідність. Це може бути перша, друга та третя групи. І також домогосподарства, в яких є люди похилого віку. Також люди, у яких частково пошкоджене житло або повністю пошкоджене житло, також можуть прийняти участь в цій програмі. Але коли людина буде заповнювати заявку, вона має надати підтвердження, тобто якийсь документ, який підтверджує одну з цих вразливостей. Під час інформаційної сесії представниці Естонської ради у справах біженців також повідомили, на відкриття яких видів діяльності можна отримати фінансову підтримку. Ми можемо податися на різні види діяльності – це птиця, розведення корів, свинарництво, козівництво, виробництво харчової продукції або надання послуг. Також на наступному слайді – мідство, теплиці, бджільництво. Інше тваринництво – це вівчарство або нутрі, або інше сільське господарство, вирощування фруктів, ягід, овочів, переробка харчової продукції. І хотіли б зазначити трошки глибше. Наприклад, якщо це птиця, це не тільки кури можуть бути, це можуть бути перепели, гуси, качки, індики. Тобто ви маєте можливість вибрати з великого спектру, наприклад, птиці або інших тваринництв. Це не тільки можуть бути або нутрі, кролі, це можуть бути кози, те, що ви хочете, чим ви хочете займатися і що вам може надати додатковий дохід. Також хочемо зазначити, що для кожного виду діяльності визначено конкретні суми гранту, і вони різні. Тобто на птахівництво – це 27 тисяч гривень, на розведення корів – це 36 тисяч і так далі. Це ви можете побачити в нашій презентації і ознайомитися з цими сумами. А також ми хотіли б зазначити, хто не може отримати нашу допомогу. Це люди до 18 років. Тобто ми можемо надати допомогу тільки повнолітнім особам 18+. І також не можуть претендувати на наш грант люди, які живуть в одній сім'ї. Тобто, якщо це чоловік та дружина, тільки одна людина з господарства може отримати цей грант. Наприклад, якщо це люди, брат та двоюрідна сестра, наприклад. Якщо вони можуть нам надати документи, що вони проживають окремо, і доказати те, що вони різні домогосподарства, це ми приймаємо такі заявки. Якщо ж люди проживають одні в одної прописки, на жаль, такі заявки ми не розглядаємо. Також на що не можуть видати гранти? Це на алкоголь, тютюн, на закупівлю якихось лікарських засобів, на ремонти. На жаль, ми також не видаємо на оплату комунальних послуг, на оренду, на закупівлю одягу. Тобто це лише кошти гранту, які можуть забезпечити вам додатковий дохід.
Перевага надається проєктам, які дозволять людям із вразливих домогосподарств отримувати дохід швидко. Але планує займатися тільки наступний рік. На жаль, такі заявки ми не можемо зараз розглянути, тому що нам потрібно, щоб найближчий час людина отримала вже дохід. Тому що це екстрена підтримка. Екстрена, так. Так, тобто дохід має бути через 3-4 місяці приблизно, але не через, наприклад, якщо це вона хоче посадити сад і хоче саджанці дерев. Вона отримує дохід через 3-4 роки. Mm-hmm. Тобто, на жаль, така діяльність нам не підійде. Не підходить. А якщо сад уже є готовий? Ось, це сушарка, наприклад, сушити фрукт. Представниці підкреслюють, надання їх радою коштів є цільовою допомогою саме людям, яким потрібна екстрена допомога. Вони мають бути спрямовані людиною для розвитку свого господарства та, відповідно, покращення власного життя. Людина конкретно обирає для себе діяльність, якою вона хоче займатися. І це може бути, наприклад, не тільки одна діяльність. Тобто, не тільки птиця, наприклад. Людина може обрати птицю і якусь іншу діяльність. Можна поєднати там свинарство і птахівництво, наприклад, але сума гранту вона буде найбільша. Тобто, наприклад, якщо у нас на свинарство йде 28 тисяч, а на птахівництво там 27, то обираємо 28, тобто найбільшу суму. Вони не поєднуються разом. Не сумуються, так. Також наразі в нас є такі послуги, як пошив або ремонт одягу, якісь ремесла. Можна податися, наприклад, жінка або чоловік хоче займатися стрижки робити, нігті. Тобто це перелік, який є в нас, так, в нашій презентації, розвиткових матеріалах. Це не тільки, тобто ми не вводимо якісь рамки, люди можуть для себе написати якусь іншу діяльність, якою вони хочуть займатися або вже займаються. І перевагу ми надаємо тим людям, які, наприклад, коли можливо, якщо це для ВПО, то вони займалися діяльністю або потім втратили цю діяльність і хочуть знову почати. Якщо людина вже має ФОП і довгий час займається цією діяльністю, це не є екстреною допомогою для цієї людини, тому, ну, звичайно, можна податися, але ми націлені на людей, у яких немає наразі прибутку. Тобто наша мета – це, щоб людина отримала дохід і прибуток, тобто почала заробляти кошти. Щоб подати заявку на нашу програму, можна просто в Гуглі ввести «Естонська рада у справах біженців». Відкриється перша сторінка нашої організації. Ви побачите декілька програм, які наразі в нас є. І треба обрати грошова допомога щодо засобів існування. Ви побачите свою локацію, тому зможете легко знайти цю програму. І щоб подати заявку, треба зареєструватися на сайті. Для тих, кого зацікавили такі можливості від Естонської ради, представниці підкреслюють, ви нічим не ризикуєте, а лише отримуєте підтримку. Вся система роботи прозора. І найголовніше, що чому бояться люди нас подавати заявки, ми хотіли б озвучити, що це грошова допомога, вона безоплатна. І не треба її повертати. Тобто це грант, який ми надаємо, щоб ви отримали додатковий дохід. Головне, щоб ви купили той товар, який ви зазначили. І також хотіли б вам розповісти ще про етапи, які будуть надалі після того, як ви заповните заявку. Після заповнення заявки ми розглядаємо 2-3 тижні. Після цього ми з вами зв'яжемося. Якщо у вас є додаткові якісь у нас питання, ми задаємо ці питання. Потім, якщо воно схвалено, ми вам телефонуємо, це проговорюємо. Тобто вам не треба чекати, якщо вона відхилена, вам ніхто не зателефонує, або вам надійде лист на електронну адресу. Якщо вона схвалена, ми вам зателефонуємо. Надалі ми робимо договір, тобто це буде 2 екземпляри, один екземпляр залишається вас, інший ви підписуєте та відправляєте нам. Все за наш рахунок, тобто ви нічого нікому не платите, ні асистентам, ні на пошті, це абсолютно безкоштовно. І надалі ми передаємо ваш договір у бухгалтерію, яка проводить оплату на протязі тижня. І ви отримуєте гроші на вашу карту. Після цього у вас є місяць, щоб ви закупили той товар, який ви вказали, фото чеків та фото самого товару. Чеки можуть бути онлайн-чеки, фіскальні чеки, накладні. А також ми розуміємо, що, наприклад, свійську тварину не всі можуть купити саме у фермі, можуть купляти з рук люди. На базарі. Так, на базарі. Тому ми просимо нам надати розписки. Отих продавців. Так.
але розписка має бути за нашим прикладом. Якщо ця розписка потрібна, ми надсилаємо конкретній людині вже розписочку, і тоді це рахується як підтвердження, як чек. Наразі триває прийняття заявок на програму екстреної підтримки засобів до існування. Можна перейти за цим посиланням або навести телефон на QR-код. Або подати заявку можна у паперовому вигляді в Смілянське управління праці та соціального захисту населення виконавчого комітету за адресою вулиця Михайла Дорошенка, 4, біля кабінету номер 9. Проєкт реалізується завдяки фінансовій підтримці Бюро гуманітарної допомоги USAID та впроваджується спільно з ACTED.